Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитеся на каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Стосовно української культури і літератури побутує один великий міф, бо цім вона завжди була кріпацькою, селянською, упослідженою. А те, що, власне, в українській культурі був присутній сильний аристократичний елемент, ми якось забуваємо. Цьому міфу сприяє, зокрема, і те, що у серці літературного канону Тарас Шевченко був кріпаком. От його кріпацька ідентичність над ним тяжіє над усією українською літературою. Те, що Тарас Шевченко мав неабияку освіту, крутився у різноманітних аристократичних товариствах, що він любив гарний алкоголь та їв устриць, це ми якось забуваємо. Власне, якщо подивитися на письменників 19 століття, то це не прості люди, не звичайні люди. І от наприкінці 19-го, на початку 20-го століття в Києві проживало кілька таких великих панських родин, які були українофільськими, які займалися культурними та літературними справами. І вони були між собою дуже близькими, завжди одне до одного в гості ходили і мали родинні зв'язки. І члени цих родин називали одне одного жартома Сполученими Штатами. Мова про родини Старицьких, Лисенків та Косачів. І, власне, про родини Старицьких та Лисенків я би хотіла сьогодні поговорити. Говорити про них я буду на основі мемуарної літератури, яка існує, а саме на основі мемуарів Михайла Старицького, його дочки Людмили Старицької-Черняхівської та Валерії Оконор-Вілінської, яка також була у родинному зв'язку з цими родинами. Власне, ви могли помітити, що частинка її прізвища – це Вілінська, і вона справді є дещо сполученою, спорідненою з тою самою Марією Вілінською, тобто Марком Вовчком. А Вілінський чоловік Валерії Оконор мав родинний зв'язок із Марком Вовчком, він був її небожем. Тож тут ми можемо спостерігати ще один такий родинний зв'язок між цими українськими літературними, культурними родинами. Це були панські родини. Скажімо, двоюрідний дід Лисенка мав 600 душ кріпаків, ці родини мали свої ложі в театрах, і також вони замовляли обід і вечерю у свого кухаря, якось начитуючи йому конкретний список і віддаючи дуже цікаві вказівки. А, власне, Старицькі і Лисенки жили неподалік одне від одних, і ті мали маєтки у Полтавській області. І вони між собою тісно комунікували, зустрічалися, а коли у 12 років Михайло Старицький осиротів, то Лисенки забрали його із собою. І тут є цікавий сюжет для любителів сестер Бронте, для любителів Джейн Ейр та інших вікторіанських романів про нещасних родичок-сиріток, які опиняються у великій родині. Власне, цей сюжет цілком накладається на мемуарні тексти про стосунки Лисенка і Старицького. Михайло Старицький виявляється таким собі бідним родичем, який опиняється у багатшому будинку Лисенків. Він тісно дружить з Миколою Лисенком та, врешті-решт, у нього зав'язується любовний зв'язок з сестрою Лисенка Софією, з якою вони, врешті-решт, одружаться. Це була тісна родинна взаємодія, але так чи інакше Старицький був на правах цього бідного, так би мовити, родича, тому що, скажімо, коли Лисенка відправляли вчитися у пансіон до Києва, йому там оплачували неймовірну суму грошей на найкраще навчання, а от Старицького туди не відправили, тому що це справді коштувало шалених грошей. Він отримав гідну освіту у Полтаві, але це було дещо менш престижно і дешевше, ніж те, що давали Лисенку. Згадуючи про те, яким було їхнє дитинство, їхні юні роки, Старицький згадує, що Лисенко отримував цілком собі аристократичне виховання. Передовсім його вчили французької мови, гарному поводженню у товаристві, танців і, звичайно, одним з елементів бонтону була гра на фортепіано, якої Лисенко і навчався. А побачивши, що у хлопця це гарно виходить, йому найняли вчительку. І відбувалося це тоді, коли Лисенкові було 5 років. Я це проговорюю тому, що міфи про доморощені таланти українських письменників, музикантів та інших митців теж побутують доволі широко. Лисенко не був таким собі доморощеним талантом, який досяг всього незрозуміло з яких причин і без жодного підґрунтя. Ми бачимо, що батьки мали змогу дати йому музичну освіту, мали змогу дати йому гарну панську освіту, яку мали на той час різні діти різних магнатів та аристократів. Він, власне, дуже пишався тим, що в Києві він ходить до того самого пансіону, до якого ходять діти усіх польських магнатів.
це підвищувало його самооцінку. І от у зв'язку із цим у мемуарах Старицького проступають деякі такі нотки заздрощів, як на мене, до тих можливостей, які отримував Лисенко. Далі батьки продовжували оплачувати йому музичну освіту, тож він мав змогу здобути найкраще з того, що пропонувалося у тогочасній Російській імперії і не лише. Але це те, що стосується аристократичного виховання панських дітей того часу. А яким чином ці двоє стали українофілами? Де якісь родинні передумови для цього? А власне, тут треба сказати трошки про батьків Лисенка. Його батько був українцем, але якихось особливих там національних ідей в його голові не було. Він, як згадується в мемуарах, належав до української культури, але тим справа обмежувалася. Інший елемент цієї родини – це мати Лисенка. Навпаки, ніколи не говорила українською мовою, тому що вона вчилася у Смольному інституті благородних дівчат, а там дівчаткам насаджували офранцуження та зросійщення. Тобто вона любила французьку і російську мову, а українською так до кінця життя і не навчилася говорити. І через це пізніше в Лисенка з мамою виникали різноманітні конфлікти, коли вони збиралися десь там, батьки розповідали свої історії дітям і онукам і просили щось почитати їм. І от Людмила Старицька-Черняхівська могла щось почитати бабці, але почитати це російською мовою. І якщо раптом заходив Лисенко, він починав сварку за те, що от його мама знову притягає всю цю російщину, що вона знову об'єднує Україну з Росією. І навпаки дорікав Людмилі Старицькій-Черняхівській, що вона чомусь не використовує українські переклади, які зробив її батько, а все одно пхає цю прокляту російську культуру. Тож от такі от конфлікти існували в межах родини, і от таким було це родинне середовище. Тобто це не була якась така суперукраїнофільська родина, яка з маличку виховувала патріотичні почуття у своїх дітях і в своєму середовищі. Ні, вона була українською, але от це було чимось таким на бекграунді, це не було в основі ані виховання, ані якихось там устроїв цієї родини. Але треба сказати, що Старицький і Лисенко виховувалися в часи, коли наближалася лібералізація в межах імперії, тобто відбувалася лібералізація преси, починалися розмови про скасування кріпацтва, і скасування кріпацтва – такий щасливий момент в історії України, але насправді він щасливий тільки якщо дивитися на все це з перспективи самих кріпаків. Якщо ми будемо дивитися на цю історію з перспективи тих самих Старицького та Лисенка, все виглядало не так однозначно. Власне, навколо скасування кріпацтва в аристократичних колах того часу ходили різноманітні дикі чутки і безліч страшилок. Ходили різноманітні історії про те, що десь там панів вирізають. І в межах аристократичних кіл була велика паніка. Ті пани, які мали більше грошей, переїжджали на цей час до міста, там якось облаштовували свої сім'ї, перевозили якісь свої цінні речі, цінні реліквії та артефакти, тому що, власне, вони не знали, що буде відбуватися. Їх лякало оце скасування кріпацтва, вони боялися за своє життя. І ці самі розмови точилися в середовищі Старицьких і Лисенків, і вони теж думали перебратися до міста, власне, до Києва. В Києві хлопці справді опинилися, причому опинилися в тому віці, коли от вони були молодими, сповненими енергії, мали потрапити до університетського середовища. І Київ надзвичайно їх вразив. Річ у тім, що Київ того часу був дуже сполонізованим. Там повсюди панувала польська мова і польська культура. Як пише Михайло Старицький, вони приходили до театру, а там їм показують комедію з варшавського життя. Вони приходять до більярдної, а там всі говорять по-польськи. Вони приходять до крамниці, і навіть там їх питають, «Цо панство хце?». І от це їх дещо дратувало і було їм незвичним. З іншого боку, Київ того часу був середовищем, де назрівали національні ідеї. Особливо назрівали вони серед молоді, серед студентства. І ось тут треба порівнювати середовище Києва з середовищем інших міст. Михайло Старицький виховувався в гімназії в Полтаві. Він згадує, що попри те, що от там було дуже багато українців, які могли говорити українською мовою, вони жодним чином не цікавилися українською культурою. Для них у Полтаві українська культура не була чимось таким важливим, чим вони всі цікавилися. Ні, він навпаки говорить, що ніхто не цікавився ні культурою, ні національною історією, ні національною ідеєю. Тобто це все з ним відбулося вже в Києві. В Києві натомість для цього утворення української культури і для розвитку національної ідеї була своя передісторія. В Києві вже було Кирило-Мефодіївське товариство, в
В Києві діяли Максимович, Куліш, Костомаров, тобто вони створювали якесь таке підґрунтя до цього розвитку. Тож, приїхавши до Києва і занурившись у це середовище, Лисенко і Старицький стали затятими українофілами. Тобто вони почали вживати українську мову вже підкреслено з своєї позиції. Лисенко почав збирати тоді різні народні мелодії, збирати фольклор і записувати його, а Старицький почав перекладати літературу на українську мову. От раніше йому такого на думку не спадало. І, власне, в цих процесах також на них повпливала література того часу, українська література, до якої вони отримали доступ. Згадуючи свої юні роки, Старицький говорить, що вони, звичайно, читали деякі поезії Шевченка, читали Енеїду Котляревського, але є невеличке «але». По-перше, тексти Шевченка були доступні не в повному обсязі. Тобто ті поеми, ті вірші, які мали якесь противладне спрямування, вони замовчувалися, вони були під цензурою, під забороною. І до них доступ був набагато менший. А що стосується Енеїди Котляревського, то це був такий комічний текст, з якого було приємно посміятися, але їм не спадало на думку, що українська мова може бути мовою, якою пишуться якісь історичні праці, якісь такі важливі соціально-політичні речі. Натомість Старицький розповідає, як він вперше натрапив на твори Куліша. Він говорить, що якось він фланерував містом, він так і вживає це слово, тому можете уявити атмосферу формування української культури того часу. От фланерував він містом, зайшов до книгарні, і книгар йому пропонує новинки. І серед новинок, власне, була «Чорна Рада» Куліша та «Записки Південної Русі», такий собі історично-етнографічний збірник Куліша. І, власне, там і був заклик до молоді, до людей збирати етнографічний матеріал, збирати фольклор. Цим закликом надзвичайно сильно перейнявся Лисенко, який почав збирати різні народні пісні, опрацьовувати їх якось. З часом збірка Лисенка, його цих народних мелодій, стане надзвичайно популярною серед київської аудиторії, тому що на противагу до цих українських пісень нічого українського, власне, не буде. На той час всі любитимуть російські романси, тобто саме вони будуть поширеними. Власне, тут ми можемо побачити перегук з романом Хмари Нечія Левицького, який описує другу половину 19 століття, і от там серед панночок російські романси є надзвичайно популярними, а навпаки до якихось народних мелодій, до українських мелодій звертаються менше. От вони є чимось таким не найкращим, не найцікавішим і ще не популяризованим. Власне, Лисенко буде однією з тих осіб, яка буде займатися популяризацією, наданням якогось статусу от цій музиці. І, власне, мені взагалі перегукується те, про що пише Старицький про їхню молодість із Лисенком, і з тим, що відбувається у Хмарах Нечія Левицького, оскільки там ми теж бачимо молодих людей, які от починають вдягати якесь національне вбрання, цікавитись українською мовою, історією і культурою. Тож ці перегуки тут є, і вони є надзвичайно цікаві. Якщо Лисенко займався українською народною мелодією, то Старицький звернувся до літератури і передовсім до перекладу літературних текстів українською мовою. Це сьогодні для нас з вами очевидно, що будь-який текст може і має бути перекладений українською мовою для української аудиторії, а в той час це було не так. Якісь особливо важливі і піднесені тексти було ніби як соромно перекладати українською, бо де українська народна мова, а де висока оця от культура. Але Старицький цим займався і, зокрема, він переклав Гамлета українською. Це була надзвичайно важлива подія для українського культурного життя і дуже нервова подія для самого Старицького, якого за слова, які він вживав у цьому перекладі, і взагалі за цю практику перекладання от високих текстів цією буцім низькою народною мовою, йому за це робили дуже багато критики, його висміювали, що робила самому Старицькому дуже багато нервів, його і психічне, і фізичне здоров'я від цього псувалося. Скажімо, у українофобській газеті «Київлянин» виходили такі рядки про те, що буцім Старицький переклав дуже дивовижним чином головний рядок з Гамлета «Бути чи не бути». І писалося, буцім він написав «бути чи не бути». Ось в чим заковика.
І цю фразу надзвичайно висміювали, хоча в перекладі Старицького саме цього не було. Це з одного боку. А з іншого боку, якби вам сьогодні хтось сказав, що от в Гамлеті існує рядок «бути чи не бути, ось в чим заковика», чи викликало б у вас це якийсь сміх чи якесь несприйняття? Як на мене, цілком нормальний рядок, який має право на існування. Мені він симпатичний. А власне, про ці речі писала Валерія Оконор-Вілінська, а вона писала, що от Старицькому робили нерви за ті слова, які він вживав у своїх перекладах, зокрема у перекладах Міцкевича, Гамлета. І ці слова були дивовижними для тогочасної аудиторії, хоча з часом вони нормалізувалися. Там вживалися такі слова, як байдужість, нестяма, завзяття, які для нас сьогодні з вами є нормальними словами, які от для молодшої генерації, для тої ж Валерії Оконор-Вілінської з часом стали нормальними словами. А от тоді київлянин їх всіх висміював і робив таку ведмежу послугу всій українській культурі та літературі. От такою була справа з перекладами, з тим, що робив Старицький. Крім того, як ми знаємо, він писав п'єси. Якщо говорити про театр того часу, як от, власне, Старицький та інші драматурги його створювали, це був надзвичайно складний процес, в якому те, що вони були все-таки панами з якоюсь і панською освітою, і панськими грошима, це було великою перевагою, бо театр з нічого не зробиш. Для того, щоб поставити ці всі театральні дійства, потрібні були гроші. Потрібно було давати якийсь завдаток за те, що от твоїй трупі виділять місце в театрі. Власне, про схожі речі Старицький згадує, що от коли ставили Лисенкову ніч перед Різдвом, то треба було заплатити щось типу 750 рублів за те, щоб їм дали сцену в будній вранці. Тобто не найсприятливіший час, але вони відбили цю суму, хоча це був ризик. На той момент це був великий ризик для українських театралів. Цікаві згадки про формування тогочасного театру, про його початки, про якісь такі внутрішні моменти наводять у мемуарах Людмила Старицька-Черняхівська та Валерія Оконор-Вілінська. Зокрема, вони згадують про те, як тільки з'явилася Заньковецька, і що вона з першої спроби не була таким собі самородком. Спочатку вона була простою аматоркою, в голосі якої було щось таке симпатичне бачив і відчував у ній Старицький. А лише потім із практикою вона стала визначною зіркою української сцени. Також там є цікаві спогади про Кропивницького. Якщо ви бачили портрет Марка Кропивницького, то він доволі таки огрядний чоловік з такими от щоками. Тобто чоловік, про якого ми сьогодні навряд чи скажемо, що він привабливий, тому що от відповідно до канонів сучасної краси він не виглядає на привабливого. Але, як згадують дівчата, яким було тоді по 14-16 років, коли з'явився Марко Кропивницький на сцені, його от харизма підкорила усіх, і всі юні дівчатка зі Старицьких та їхніх родичів позакохувалися у цього Марка Кропивницького. І от доходило до таких смішних моментів. Якось батьки спитали у дівчат, от, мовляв, який у вас є ідеал в житті. І на це питання з повним серйозом Валерія Оконор-Вілінська сказала, що мій ідеал – це Марко Кропивницький, маючи на увазі не якісь там всесвітні ідеали, а от свої якісь любовні почуття до цього чоловіка, можливо, більшою мірою до його акторського таланту. Дівчата були ним настільки захоплені, що коли він зробив пропозицію найстаршій дочці Старицького, Мані Старицькій, дівчатка страшенно ображалися, що от вона йому відмовила, їй на той час було 16 років, і це була і її відмова, і відмова її родини. А дівчата ображалися, що буцім вона відмовилася, а якби вона не відмовилася, то вони могли би бути ближчими до свого кумира. От такі справи в тогочасному театральному житті, тим, яким воно було. І ще одна річ, яка стосується родин Старицьких і Лисенків, яку мені хотілося б проговорити, це їхнє матеріальне становище, яке насправді не завжди було таким дуже позитивним. В якийсь момент родині Старицьких почало бракувати грошей. Тобто, з одного боку, там відбулася нехороша ситуація, коли Старицького кинули на дуже велику суму грошей, і от треба було щось робити. А з іншого боку, я так розумію, ці всі колишні поміщики погано пережили скасування кріпацтва і не дуже добре пристосувалися до нового ладу. І при цьому вони всі звикли жити в достатку. Вони звикли гарно їсти, ні в чому собі не відмовляти. І треба було якось пристосовуватися до нової реальності, що було не так просто. Скажімо, в цих мемуарах згадується, яким чином до всього цього пристосовувалися батьки Лисенка,
що вони переїхали до Києва, і в Києві вони зберігали якісь свої гастрономічні звички, зокрема, вони привезли з собою свого кухара. І Валерія Конор-Вілінська згадує, як бабця скаржилася на старицьку Черняхівську, яка мала доглядати за ними, за всім їхнім побутом. Потім Людя, старицька Черняхівська, годує їх котлетками, хоча настав сезон молодої качки. Тобто ці якісь панські гастрономічні звички у них збереглися, і пристосовуватися до нової реальності, яка була біднішою, ніж вони собі очікували, було надзвичайно складно. Тобто ми можемо бачити, що якісь панські звички в родинах українських письменників, українських культурних діячів зберігалися. І не треба розводити десь на різні протилежні полюси, що тут знаходиться українська культура, а ось тут знаходиться погане панство. Ні, це в лапках погане панство цілком могло творити цю саму українську культуру, і зазвичай воно цим і займалося. Ось таким було життя українського панства, яке осіло в Києві, українців, які робили українську культуру, але при цьому мали аристократичне походження. Мені надзвичайно важливо було і прочитати ці мемуари, бо вони цікаві, зокрема цікаві тим, хто цікавиться Києвом кінця 19 століття, бо багато якихось київських моментів та екстер'єрів з інтер'єрами тут присутньо. І мені було надзвичайно важливо побачити оцю панську сторону їхнього життя, якою не варто нехтувати. Українську культуру робили передовсім аристократи того часу, які мали відповідну освіту, які мали відповідні гроші на творення культури і, звичайно, мали цю українську ідею, яку вони розносили далі, наскільки це було можливо. А я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Я нагадаю, що ви можете написати в коментарях якісь літературні теми чи якихось літературних українських постатей, які вас цікавлять, і я неодмінно розгляну ці пропозиції у своїх майбутніх відео. Якщо це відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та на мій Patreon. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!